вітання. Це програма «Громадський контроль». Гості програми сьогодні без перебільшення легендарні бійці. Бійці нашої легендарної залізної закарпатської 128-ї бригади, які нещодавно повернулись на рідну землю. І з превеликим задоволенням представляю вам наших гостей. Отже, Євген Бондар, заступник командира 128-ї бригади. Так. Ігор Гусєв, воєнком Мукачівського МВК. Юрій Алексієнко, начальник відділу 128-ї бригади. Ще раз дякую за те, що прийняли наше запрошення. Звісно, що всі з Закарпатії з великою честю і гордістю говорять про те, що в них є 128-ма бригада. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про цей період, який ви були на Сході. Які завдання виконували? Ну, починаючи з 2014 року, особовий склад бригади приймав активну і безпосередню участь з початку бойових дій. Наша батальйонно-тактична група розпочинала рейд разом з десантниками по території Луганської області, приймала участь в обороні Луганського аеропорту. От. Далі була Станиця Луганська, потім події Дебальцево, 18 лютого якраз буде чергова річниця. Ми проведемо заходи по вшануванню і пам'яті і згадаємо всіх тих, тому що дійсно і в житті бригади і Збройних сил України дебальцівські події несуть таку визначну роль. Після цього була оборона під Донецьком на Донецькому напрямку, Донецьке литовище. Особовий склад від шахти Бутівки до Красногорівки тримав там оборону. Ну і в цьому році от ми якраз вийшли, минулий рік, Горлівський напрямок, ну один із таких важливих напрямків. Ну, хочу сказати, що де б бригада не була, завжди вона користувалася і пошаною, і повагою зі сторони командувань. В принципі, всі бойові завдання, які перед бригадою ставилися, вони всі виконані на 100%. Жодного разу не було у нас не здачі позицій, не якогось там невиконання бойового завдання. Тому весь особовий склад без перебільшення гідний нагород, що, в принципі, реалізовується і командування бригади, і керівництвом Збройних сил. Ну, от, я хочу сказати, що ще раз підкреслити, що дійсно бригада на хорошому щиту, і ми намагаємося своїми справами, щоб цю планку тримати, ні в якому випадку не понижувати. Ну, на жаль, не обійшлося без втрат, тому дійсно з кожним разом ми, звичайно, завдання виконуються все краще і краще, тому що особовий склад набуває досвіду. От, і більш, я скажу, що з кожним разом приходять бійці, які дійсно вже не потребують такого, так би мовити, підготовки, контролю, як це було в 2014 році. Але, ну, як би там не було, виконання бойових завдань пов'язано з певним ризиком, тому ми хотілося б вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув, наших хлопців. Ну і 18 числа ми також проведемо заходи щодо відзначення чергової річниці дебальцівських подій. Знаєте, кажете про пам'ять, вшанування тих хлопців, юнаків, чоловіків, які там залишились. Буквально рік тому в нашій студії був теж один з них, молоденький хлопчик. Ну, ви знаєте, про кого я говорю, який, на превеликий жаль, там залишився. Ну і величезні співчуття і вам, як їхнім колегам, так і бойовим побратимам, ну і, звісно, ще й їхнім родинам. Знаєте, дуже хочеться, аби це все закінчилося. Не тому, що українці слабкі духом, а тому, що багато втрат, багато болю. Ну, на жаль, жодного разу, коли військові присутні в нашій студії, без цього не обходиться. Які завдання ви виконували і за що? 128-му бригаду називають легендарною і залізною. Питання до вас всіх трьох. Я розумію, ви, може, не хочете говорити, тому що скажете, що ви скромні. Я знаю, що ви скромні, але тим не менше. Ну, залізну – це до нас якраз це звання, так би мовити, не приклеїлося, але ми набули цього звання саме після дебальцівських подій. Тому що дійсно, ну, я скажу чесно та відверто, Дебальцево це було, так би мовити, навіть дещо й переломним періодом, тому що дійсно показали, незважаючи на численну перевагу противника, особовий склад бригади витримав, ну, по крайній мірі, в усій цій війні, яка була, ще таких прикладів не було, тому що відбивати атаки в десятки разів превосходящих сил противника – це надзвичайно і складно. І враховуючи, я ж кажу, той рівень підготовки 2014-2015 року і Збройних сил, і техніки, і особового складу. Все це було чисто дійсно на залізній волі бійців, на залізній волі командирів. І саме через саме тоді, після цих подій, це от звання залізне, воно закріпилося за бригадою.
Я вже казав, знаєте, як, що кожен солдат, який сидить в окопі, рахує, що його окоп самий важливий у війні. Тому і так кожна бригада, яка заходить, вона рахує, що вона стояла на самому важкому напрямку. Ми, ну, про це не будемо говорити, але ті завдання, які ставились перед бригадою, вони були не з легких. І навіть в цій ротації ми стояли на напрямку, який дуже важкий був саме по місцевості, саме по веденню і вимогам до оборони, які до нас пред'являлись, це що стосується і відстаней смуги оборони, і переважна їх більшість позицій була це по населеним пунктам. Що таке міські бої? Ну, військові, ті, хто воювали, вони знають, що це таке. І взяти Зайцево, це те ж саме Нікішино, що було в Дебальцево, це ж те саме Зайцево. Відстань складала до 70 метрів, через городи, грубо кажучи, там гранатами перекидувались. От. Ну, тому саме, ну, як. Залізна вона є і залізна. І хлопці у нас теж залізні. Єдина гірсько-піхотна бригада, і ми свою планку будемо тримати. Це дуже нас зобов'язує, тому що ми горна піхота. Більше таких в Збройних силах немає. Ви підтверджуєте слова пана Євгена? Так, звичайно. Во всіх місцях, де була бригада, було дуже важко особовому складу. І морально, і фізично. І майже всі ротації, що у нас були, це були зимові ротації. Тому залізна, так. Да. Після Дебальцева, це, звісно, наше второе ім'я, скажімо так. Пане Ігорю, ви більше тут працюєте, так, да, на Закарпатті? Я з свого боку ще можу додати, що ми стараємося просто комплектувати в першу чергу нашу бригаду. Да, понятно, не все, так скажемо, виходить, але перша наша задача – це поставляти людей, поставляти як морально, так і сильних духом, і фізично – це до нашої бригади. От, тому в цьому плані працюємо, а коли хлопці вже звільняються, ми відповідно надаємо їм допомогу і в працевлаштуванні, і в їхній соціальній забезпеченості через наше відділення. Таким чином ми співпрацюємо з нашою бригадою. Пане Євгене, я не знаю, наскільки ви можете розкривати ці питання, але розкажіть закарпатцям, аби вони від вас почули, чим ви займались протягом останніх місяців на Сході. Тому що людям цікаво. Знаєте, багато говоримо, що 128-ма бригада на ротації повернулась, але що було за цим усім? Ну, за цим усім було виконання бойових завдань саме на Горлівському напрямку. Ще раз повторюся, що місцевість була надзвичайно складна, навіть в порівнянні з тими ротаціями, які були до цього часу. Умови виконання бойових завдань були надзвичайно складні. Враховуючи те, що і смуга була завелика, навантаження на особовий склад було надзвичайне. На жаль, я ж кажу, що ми не могли там надати там повноцінний відпочинок для особового складу, тобто робити там якісь внутрі ротації. Тому особовий склад, зараз вийшли ми на відновлення, втомлений. І ми це і командування розуміє, і командування Збройних сил це розуміє. Тому перша черга, це ми зараз надаємо відпустку на 45 діб, щоб хлопці поїхали додому до сімей, відпочили, перш за все, морально. От, тому що навантаження було досить серйозне. Ну, не всі підрозділи в певній мірі були в однакових, так би мовити, умовах. І судити, кому було із них тяжче, кому легше, тут це теж, ну, це неможливо оцінити. Тому що, якщо один підрозділ стояв в населеному пункті і воював кожен день, то інший стояв в полі, в болоті, і фізично йому було не легше, і морально, так би мовити, йому було також не легше, як тим, що воювали. Задачі були складні. Дуже нас, ну, такий був нехороший один період і момент, це літо, жара, було дуже складно, тому що противник застосував принцип випаленої землі, вижигали просто повністю і все, термобаричними зарядами, і запалювальними кулями, і розривними, спалювали просто все. От селище Зайцеве, де виконував бойове завдання 2-й гірсько-піхотний батальйон, за серпень місяць горіло 16 разів. Причому вигоріло село десь, ну, відсотків на 60, і особовий склад допомагав місцевому населенню. І тут навіть треба віддати належне, я би так сказав,
нашим МЧСникам, які, ну, не нашим, а бахмутським МЧСникам, турецьким МЧСникам, незважаючи там на обстріли, то тобто, скупчення йде, особовий склад тушить пожар, противник, звісно, групова цель накриває, але вони також на рівні з нашими хлопцями бігли разом з місцевими, приймали участь. Я ж кажу, 16 разів селище горіло. Деякі позиції були, що вигорали вщент. Доводилось по новій займати, по новій або облаштовувати. Ну, особовий склад там, я скажу, що проявив зразки мужності та героїзму. Вискакуючи, ну, з палаючих будинків, виносячи зброю, рятуючи майно і допомагаючи місцевому населенню, ну, це було все надзвичайно складно. Плюс до того, до всього, я ж кажу, що в нас на нашому напрямку був такий елемент, як КПВВ «Майорськ». Це пункт, так би мовити, пропуску, контрольний пункт пропуску цивільного населення з території підконтрольної ДНР на нашу територію. Оцей елемент, він вносив надзвичайно і дискомфорт несенні служби, але разом з тим і велику відповідальність особового складу. Були випадки, коли бойовики свідомо заганяли на ніч на сіру зону цивільне населення, починали обстріли, цивільні бігли, ховалися до нас в бліндажі, ми проводили їх евакуацію вночі під обстрілами. Тому це, ну, я скажу, що досить хватало багато моментів, коли ситуація була дуже напруженою, але у всіх випадках особовий склад діяв злагоджено. Жодного випадку не було, де би якась була чи паніка легка, чи якесь непорозуміння в виконанні завдань. І я скажу, що це вдячність командування бригади особовому складу надзвичайно велика. От. Ну, такі були важкі, трошки напружені часи. Згодом пішла негода. Порозвозило дороги польові, знову ж таки, під'їзд до позиції став ускладнений. Це навантаження досить величезне на особовий склад. От, і перш за все тих, хто там був напередку, і тих, хто їх забезпечував. Тому не можу сказати, що ця ротація, ну, які ми були, вірніше, цей період, що ми перебували в зоні бойових дій, для нас був легкий якийсь, як відпочинок. Було досить складно. І зараз наше першочергове завдання – це відновити сили, відновити особовий склад. Тому що попереду знову вихід в зону бойових дій. Наскільки ви мали все, що потрібне для життя? Зрозуміло, що моральний дух наших бійців – це навіть не обговорюється. Наскільки було забезпечення? По забезпеченню. Я відразу хочу так, щоб для всіх жителів Закарпаття і всіх, хто дивиться цю передачу, я хочу сказати одне. Забезпечення в Збройних силах на сьогоднішній день, що стосується речового забезпечення, продовольчого забезпечення, це, ну, я рахую, що воно на досить навіть доброму, не задовільному, а на досить доброму рівні. Всіма елементами. Є нюанси, але ці нюанси – це не системна проблема. Це є нюанси десь на місцях. Завжди є люди, які незадоволені. Це, ну, як би там не було. Ти йому бушлат принеси, то він скаже, що, ну, трошки він не такий, от я б хотів би краще. Але з проблем з забезпеченням на сьогоднішній день тил бригади працює на 150%. Я б навіть не на 100, він працює на 150%. Все, що є нюанси, це, я кажу, це чисто людський фактор, який, ну, він не носить системний характер. По забезпеченню, що стосується продовольчого, ну, раціон на сьогоднішній день бійця на передовій, я, звичайно, розумію, що, можливо, там, ну, коли їси ковбасу і кури, то хотілося б, ну, шовдеря або там пікниці. От. Хоча унікуми і там, і коптили, і сало, і самі собі все, що хочете робити. По забезпеченню я проблем особливих не бачу. Є нюанси, звичайно, у нас по забезпеченню оптичними приладами, тепловізорами. Хотілося б їх побільше, щоб не просто один на позицію, а два-три, або то і в кожного солдата. І це, звичайно, це нормально, тому що ми дивимося на такі розвинуті країни, як Сполучені Штати, да, де кожен солдат ходить з прибором нічного видіння. От, звичайно, що і нашим солдатам цього теж хочеться. В цьому є, звичайно, проблеми. Є проблеми з новітніми, там, суперновітніми зразками озброєння. Хотілося, щоб у кожного джавелін за плечами висів, щоб спокійно себе відчувати. Але я ж кажу, що таких, от, як було 14-й рік, все-таки, як би там не було, ми згадуємо це. І дійсно, проблеми з питною водою. Я пам'ятаю, дякуючи і меценатам, і дякуючи допомозі закарпатців, я не буду прізвищ називати, але люди допомагали досить серйозними поступками і навіть мінеральну воду з Закарпаття возили, тому що це дійсно була проблема. Зараз такої проблеми немає. Всі норми забезпечення
включені всі побажання іменно військ. І збільшення там норми питної води на літо, і все-таки її ввели цю питну воду, і одноразовий посуд для особового складу. Ну, звичайно, не в тих об'ємах, в яких би там хотілося, щоб три рази на день я собі тарілку міняв, але ну, в будь-якому варіанті ці всі питання вирішуються, і серйозніших проблем з забезпеченням немає на сьогоднішній день. Так як там малюють деякі герої, які хочуть до себе викликати жалость таку, щоб от пожаліти мене, я ж там такий бідний. От, повірте мені, що уходячи з позицій, особовий склад залишав харчів надлишкових. Ну, і тушонка, і крупи, і передавали, і віддавали, і місцеві жили за наш рахунок, і ніхто там не голодав. Це ми там можемо розказати. Ну, я ж кажу, що є окремі індивідуми, які розкажуть, що ой, так було так погано нам. Ну, повірте, так, власне, тому я і задала це питання, щоб безпосередньо від вас люди почули, чи є забезпечення у військових. Ну, немає проблем з забезпеченням. Були проблеми з формою, знову ж таки, я говорю, да, були дійсно проблеми, тому що так якось так сталося, але це, ну, це не там не звини бригади чи як. Була форма, але двох чи трьох розмірів. Ну, люди, да, ну, як, ну, якось так були нюанси. І вони вирішились. Це питання піднімалося, да, десь довезли, можливо, там видали не день в день, можливо, там на тиждень була затримка. Є питання, що от, ну, привезли, форму видають, солдат цей час знаходився там, ну, поїхав там за посилкою в місто, його не було. І, звісно, начвіч не може кожен день бути на тій позиції і видавати. От солдат каже, от мені форму не дали. Ну, так чекай, а, тебе не було. Ну, все, нема питань, там, через день, через два, там, довезли, там, видали. В когось там з бутінками, от не було у мене там 46-го розміру. Я там, Володя, на СТ та на гримі стояв, Володя, ну, ну, на нього не шиють форму, там, такий розмір, що, ну, просто її, ну, її нереально, це треба по індивідуальному заказу шити. І, а всі, хто не приїжджає, там, дивляться на нього, о, бідний солдат, не вдягнутий. Ну, то, це такі, це, ну, це нюанси. Реально проблем з забезпеченням поки що в бригаді я, ну, особливо не бачу. А враховуючи, я ж кажу, роботу тилу, раціон по харчам, ну, я не знаю, там, і лечу, і кетчуп, і, ну, і, солод, ну, і солодощі, і мандаріни з апельсинами на Новий рік. Ну, це фрукти, овочі, постійно фрукти, овочі або сок. Тому що навіть враховуємо побажання солдат. От почали консервовані помідори з огірками, там тиждень-два, ну, там, декаду другу поїли, кажуть, ні, все, ні, ні, це вже не треба. Все, замкнули, вже там, давайте салат ніжинський, там, чи ще щось там. І фірма зобов'язана, і вона поставляє. Якщо з фірмою, ну, нормально працювати, і все було. Тому я ж кажу, проблем з забезпеченням немає. Щодо кадрів. Таке питання до вас зараз, так? Наскільки, за якими критеріями відбираються люди, які йдуть фактично до 128-ї бригади, так? І як потрапити? Адже я думаю, що дуже багатьом чоловікам цікаво побувати військовим. Критерії деякі є. І для тих військовозобов'язаних громадян України, які вже проходили військову службу, для них спрощений процес прийому на військову службу за контрактом. Тим паче, що вони проходили службу в бригаді. Ми напрямую можемо, надала дозвіл для військових кандидатів, для частин, призивати безпосередньо до військової частини. Тобто військовозобов'язаний приходить, звертається до командування бригади або через свій військовий комісаріат, де він стоїть на обліку, що він проходить службу в 128-й бригаді. Оформляє певні документи і мінує навчальні центри, він потрапляє напряму в частину. Які документи треба оформити? Він пише заяву, так загальна. Заява про проходження військової служби, проходить медичну комісію, збирає, оформлює особову справу. Якщо він служив, то у нього є стара особова справа, він її тільки поновляє. Медкомісія, психологічний сертифікат, наркологічний огляд. Довідка з МВС. Довідка, так. Да. Довідка з поліції. Да. Тому що формує справу, в принципі, ми, військовий комісаріат. Там ще є, ну, обов'язкова копія паспорта, обов'язкова ІНН копія, обов'язково документи про освіту. Тобто, якщо людина без освіти, він теж по морально-діловим якостям не приймається. Довідка, якщо в шлюбі, копія свідоцтва про шлюб і інші документи. А потім, да, взагалі-то саме важливе, це те, щоб при прибутті в військову частину людина отримала відношення, тобто мав письмову згоду на призову на ту іну посаду.
А далі вже, в принципі, протягом тижня, ну, у нас є певні затримки тільки з, так скажемо, з аналізами. І зараз робляться аналізи на гепатит і СПІД. Дуже це велика проблема, тому що затратні аналізи. І по терміну виконання в цьому плані є проблема. Але йде на зустріч на місцеві органи влади, надають допомогу, і шпиталь наш додає. І, відповідно, ми таким чином це питання вирішуємо, а далі вже технічно з бригадою узгоджуємо його призов. Людина, яка хоче стати військовим, що ви пропонуєте? Яке матеріальне забезпечення, яку зарплату, які пільги, що, на що вони мають право? Тому що це теж ну, немало важлива частина, так? Це немало важлива частина, тому я би хотів сказати, що на сьогоднішній день вже професія військового, так би мовити, конкурентно спроможна на ринку праці. Тому що якщо ми раніше візьмемо, да, 3,5 тисячі зарплата контрактника, це ну, сміх та й годі, як той казав. Да, на сьогоднішній день мало бути з 1 січня реструктуризована повністю заробітна платня, переглянуті мали бути, і була навіть постанова Кабінету міністрів, але в зв'язку з державним бюджетом, я так зрозумів, там з певними непорозуміннями, виконання цієї постанови перенесли на 1 січня 2019 року. Що вона передбачає? Перш за все, сьогоднішня заробітна плата військовика, любого офіцера, контрактника, вона в переважній своїй більшості, от посадовий клад за військове звання за вислугу років, а решта то все йдуть процентові надбавки. Тобто там 50% за напруженість і так далі. Премії, так далі. Премії, так. Да, премії, так ви мовите. Ну, це да, в простонароді, так, щоб людям було зрозуміло, премії йдуть. От. І ці премії, вони, ну, це не зарплата. І вони на обрахування пенсії, тобто там є певні нюанси, потім в подальшому воно трошки впливає. І було прийнято рішення повністю реструктуризувати, щоб ці премії складали там відсотків 10-15 від всієї суми. Тобто сума не повинна була зменшитися, повинна навіть була трошки збільшитись. На сьогоднішній день близько 7 тисяч виходить військовослужбовець, який взагалі не має там не досвіду, не вислуги. Мінімум 7 тисяч гривень. Да, ну, це біля 7 тисяч гривень, це мінімальна заробітна плата самої простої посадової особи, стрілка, тобто без якоїсь спеціальності військової, без нічого, який не має там вислуги років, нічого. От. При виконанні бойових завдань в зоні АТО ця сума для особового складу, який знаходиться на першій лінії, плюс 10 тисяч гривень. Плюс 10 до цих 7, хто знаходиться на другій лінії, 4200. Ну, і кожен раз за навіть там посуточна тарифікація. Тобто я на другій лінії, але мене там тимчасово я на тиждень пішов на першу лінію, там чи виконую якісь обов'язки, чи бойове чергування, то мені за цей кожен день рахується, як там виходить по 300 гривень, там 300, тобто перераховується це все. От, плюс ну, додаткові там фінансування. В цьому році в нас було двічі преміювання особового складу до Дня Збройних Сил, до Дня Захисника. Були видані премії для особового складу, який знаходиться в зоні АТО. Ну, досить таки суттєво, от я рахую. Що саме головне, я би так би ну, хотів би сказати, що все, як би там ми не говорили, військова служба це ну, так, особливий вид державної служби. І певні пільги, певні гарантії все рівно за військовослужбовцем зберігаються. Як би ми не сміялися про безкоштовне лікування у військовому шпиталі, але ну, знаєте, по 150, по 200 гривень сутки платити за койко-місто в цивільній лікарні, і коли ти знаходишся як військовий, тебе безкоштовно лікують, це ну, таке серйозне питання. Для молодежі це поки що не зрозуміло, поки їх там не коснулося, вони не почали хворіти і сипатися, як той казав. Тому плюс, як би там не було, військова служба передбачає певний термін і набуття пенсії військової. І залишення за військовослужбовцем, який закінчив військову службу як військовий з військовою пенсією, багатьох пільг, які ну соціального пакета. Які це пільги? Розкажіть, будь ласка. Знову ж таки, безкоштовне лікування в лікувальних закладах Міністерства оборони. Військовослужбовець другого контракту, навіть контрактник, має право на постановку на житлову чергу. Я не кажу, що всі, що в нас, да, це є проблема забезпечення житлом на сьогоднішній день. І вона досить суттєва. Зараз там, ну, як нам доводили в Києві, що піднімається на наступний рік. І, ну, фінансування, хоча я рахую, що вони, ну, це трошки неправильно держави робиться, але це моя суб'єктивна точка зору. От, тому що намагаються, знову ж таки, побудувати будинки, закупити квартири і кожному дати по квартирі. Це нереально, ну, враховуючи з кількістю особового складу.
А от якесь кредитне фінансування зараз пішла, зараз є у нас із таких нюансів, що можна отримати грошову компенсацію. В середньому по регіону береться, тобто і видається навіть грошова компенсація. І де, якщо ти знаходишся на житловій черзі, винаймаєш квартиру, ти не забезпечений житлом, ти з сім'єю винаймаєш квартиру, тобі проводиться грошова компенсація за піднайом житла. Ну, і я знову ж таки, відпустки оплачуємо і те ж саме лікування. Плюс військовослужбовці контрактної служби мають право на вступ до вищих навчальних закладів, особливо і військових. Отримати паралельно другу освіту. Це все, я ж кажу, народом десь сприймається трошки скептично, але в будь-якому варіанті ти забезпечений і ти захищений. І якби що би з тобою не сталося, то в будь-якому варіанті за тебе держава і відповідає, і вона тобі дещо компенсує. Як би там в останні роки надзвичайно змінилося в суспільстві відношення до української армії, тому що зараз українська армія займає найвищий рейтинг недовіри серед населення. Тому я думаю, що охочих іти служити чимало. Ну, не так би, звісно, багато, як би хотілося. Не так би багато, як би хотілося. Тому що, я скажу, є досить у нас велика і серйозна проблема, от саме з втомою особового складу. От. Плюс, зараз це, так би мовити, прийняте рішення про ротаційний, вже якось чітко визначені терміни. І вже я скажу, що на сьогоднішній день це дуже досить позитивно, тому що людина якось планує вже своє життя. Якщо ми 14-15 рік, тобто вийшов в зону АТО і не знаєш, коли ти звідти повернешся, і не було чітко там визначених термінів перебування в зоні АТО, термінів там відпочинку, так як ми з Дебальцева вийшли через місяць. Опять знову поїхали, да, і уїхали, і не знали, коли ми назад повернемося. Тобто це накладає такий відбиток, і трошки це людей тоді відлякало. І це так, ну, і вона ця думка ще до сих пор панує. То на сьогоднішній день вже чітко визначено 7-5. 7 в зоні АТО, 5 тут. Тим більше, що із 5 3 місяці це саме на відпочинок, на реабілітацію, на проходження медкомісії знову ж таки. От, ми на сьогоднішній день намагаємося, ну це, знаєте, як досить сьогодні ми в Ужгороді зустрічалися з волонтерами, і там досить така була, ну, як здрава і трезва думка зі сторони волонтерів. Мені дуже сподобалося, як Галина Ярцева сказала, що от ми скільки робимо, да, і готові там підприємці там десь і прийняти на базу відпочинку особовий склад, що вони бояться туди йти. І на ті ж самі психологічні тренінги, і на ті ж самі психологічні консультації солдати самі бояться. Я от сьогодні сидів в батальйон, я кажу, скільки чоловік із вас з'їздило в Берегово безкоштовно в басейн? 8 чоловік підняв руку. Ну, тобто, наші теж і солдати якось трошки не готові. Ми їх зараз на це, ну, напихуємо десь зі сторони вже навіть, так би мовити, адмінресурси вже так підштовхуємо під це. Ну, а що робити? Треба людей розганяти. І от оця була невизначеність, вона досить серйозно наклала відбиток і на думку от іменно йти в армію, бо там не знаєш, що там буде, не знаєш, куди тебе переведуть і як воно що буде. На сьогоднішній день вже пішла оця от стабілізація, я думаю, що це буде позитив, тому що, ну, ти будеш чітко усвідомлювати, розуміти, і твоя сім'я буде знати, що, ага, що, батько поїхав на 7 місяців, через 7 місяців він приїде, ну, на заробітки в Чехію поїхав. Тобто через 7 місяців повернеться. Ну, це так, так жартом мовити. Але оця чіткість, вона дасть, я думаю, що вона дасть позитив. Щодо призовників, пане Ігорю. Ну, у нас, виходить, ми зараз чекаємо указа президента. Як тільки указ президента вийде, відповідно, ми почнемо заходи по призову на строкову службу. От, на даний час ще не визначено ні планове завдання, ні скільки призовників буде призиватися з Закарпаття. Але роботу в цьому напрямку ми проводимо. Тобто, ми зараз проводимо роботу з підприємствами, з селищними радами, тобто, уточняємо у них списки призовників, проводимо роботу по підприємствам, по перевірці обліку з 921 постанови, що зобов'язує всіх керівників ввести цей облік і відповідно проводити звірку з військовим комісаріатом. Да, є певні проблеми, тому що ну, є люди, так скажемо, бояться ходити до військового комісаріату після тої мобілізації. Все думають, що якщо він прийде, то обов'язково його кудись призначать або відправлять. От. Уже давно такого нема. Останнім часом ми, в принципі, от працюємо, я ж кажу, це контракт, це час от комплектування резервістами, але там вже не та кількість і, так скажемо,
ні ті завдання люди виконають. А по строковикам, от на даний час більше я нічого додати не можу, тому що ще ми ці заходи не можемо спланувати, тому що нема завдання. Я думаю, що ми ще поспілкуємося на тому тему, коли вже буде у нас визначене завдання. Так, і, напевно, потрібно, як, не знаю, вже десятки разів ви заспокоювали закарпатських матерів, батьків про те, що діти, які призиваються на військову службу. Так, на строкову службу. Я хочу додати, до слів військового комісара додати те, що, щоб матері заспокоїлись. У нас жодного солдата строкової служби в зоні АТО не було, і його там не буде. От. Навіть є, так би мовити, негласна, але все-таки є вказівка, до 20 років навіть військовослужбовець за контрактом лише за його згодою. Да, не всі пишуть згоди. Всі пишуть письмо. Хто хоче, хто бажає в зону бойових дій, до 20 років тільки за його письмовою згодою. Ми навіть якщо він контрактник, ми його не заставимо і не заставляємо. Тому що це все-таки ми теж з розумінням підходимо. От, і це все-таки ще не сформовано десь до кінця, може, і особистість. Тому надаємо час для того, щоб прослужив, побачив, набрався досвіду і тільки тоді. Але є у нас і бойці, біба 18 років, сам пішов, підписав контракт. Я вам сказав, що солдат, це дійсно за ним, за такими солдатами майбутнє Збройних сил України. Ми його дуже підтримуємо. Людина, яка живе армією, він з 18 років воює. І це його. Тут ми йому теж перешкод поставити не можемо. Тобто він сформований, він свідомий, він ціленаправлений. За такими хлопцями майбутнє Збройних сил. І я би ще одне хотів, про військову службу за контрактом, вірніше, за резерві. От ми зацепили питання резервістів. Тож досить таки багато цих думок, що якщо я запишуся в резерв, то мене вже завтра відправлять на фронт. Да, військова служба в резерві – це в усьому світі це нормальна практика. І де би я з ким не спілкувався. І це навпаки, я рахую, що для військовозобов'язаного, який стоїть на обліку, краще перебувати в військовому резерві. Тому що там зборові заходи раз в рік, але ти знаєш, куди ти підеш, в який підрозділ і до якого командира. І раз в рік, збираючись з цим командиром на полігоні, не в зоні АТО, а на полігоні, проходячи там навчання, там місячний термін, там проходиться підготовка, ти просто знаєш цей підрозділ, ти знаєш, куди ти підеш. Тому що ми, історія вже показала, ми не можемо зарікатися. І, можливо, буде й мобілізація. І ніхто не знає, як повернеться далі розвиток подій на сході України і взагалі, як далі буде Росія відносно України діяти. І, можливо, все. А до цього треба готуватися. І я рахую, що служба в резерві, плюс до того ж за неї ще й платять кошти певні, і за зборові заходи, і за службу в резерві, за підписання контракту з військовою частиною. Просто людей лякає саме слово «контракт». Що я підписав контракт з військовою частиною на службу в резерві, це мене завтра вже відправлять кудись на фронт. Ні, це ні в якому випадку. Ви перебуваєте в резерві. У вас передбачено раз в рік зборові заходи, а коли буде проходити мобілізація, коли буде чи частково, чи яка б вона там не була, ви просто як резервіст, ви вже просто підете, будете знати, куди ви підете. Ви вже будете готові до цього. Тому такі ось таки, які є вікові обмеження, можливо, для резервістів? Освіта, вимоги, фізичні параметри, здоров'я? В принципі, здоров'я. Я скажу так, существують два види резерва. У нас ОР-1 і ОР-2. Тобто ті у нас військовозобов'язані, які пройшли по мобілізації, звільнені з строкової служби і підходять по морально-діловим качествам узгоджені списки з бригади, вони попадають в ОР-1. А, так скажемо, на момент мобілізації у нас є ще призначені військовозобов'язані. Це призначені в ОР-2, так скажемо, оперативний резерв другої черги. Там чим відрізняються? Тим, що в ОР-2 менше вимоги до, так скажемо, стану здоров'я, і морально-ділових якостей, тому що ці люди взагалі забезпечують в основному частини резерву або тилові частини. Тобто частини забезпечення. А в бойовій частині йде оперативний резерв першої черги, і хлопці, так скажемо, от правильно сказав товариш полковник, що у них усі ці заходи, вони проходять на своїй зброї. І зараз зміни які? Зараз в цьому році у нас будуть резервісти йти зразу в учбові центри. Тобто вони там будуть набувати цих навичків, а потім уже з бригадою проходити злагодження і відповідно там виконання тренувальних оцих всіх заходів. Тобто теж трошки змінюється позиція. Дуже великий пакет документів прийнятий по заохоченню резервістів, там і пільгове буде
нарахування і стажу запропонували, і збільшення в два рази їхнього забезпечення. От, в цьому плані і також і медичне забезпечення, якщо він в резерві, і отримання. Тобто, питається держава в цьому плані робити певні кроки. І я думаю, це тільки на заохочення цих людей, які буде потім, якщо потрібно, захищати нашу державу. Знову ж таки, що входить до забезпечення? Ось ви згадали, що збільшили, а що саме входить до забезпечення? Ну, минулий рік, наприклад, там получали, ну, я беру більше, там, понятно, офіцери більше затримує, солдат-сержант менше, там суточні добові були від 1600 до 2400 гривень, в зависимості від посади. Зараз цю суму збільшили в два рази. Потім ми зараз подаємо списки і з кожною частиною узгоджуємо тих резервістів, які пройшли ці навчання, ну, збори, і бригада, так скажемо, з ними, військова частина, ну, не мали вони проблем і виконували свої достойні обов'язки, вони ще отримують і єдиноразову винагороду. Ну, от, там до 5200 гривень отримують. От. А по забезпеченню, відповідно, вони там на повному державному забезпеченні під час проходження зборів, плюс за ними зберігається середня заробітна платня, от, плюс, не дай Боже, щось там трапиться, вони безкоштовно лікуються, якщо вони проходять збори в шпиталях і лікарнях Міністерства оборони. Ну, страхування як у військовослужбовців. Да, під час знаходження на військових зборах і лікуються як військовослужбовців, як контрактник і офіцер. Дякую вам за те, що ви детально роз'яснили все. Як сказав щойно пан Євген, ніколи не можна бути впевненим у майбутньому і не знаємо, що нам готує історія. З чим звернутися до закарпатців? Чи розставляє час крапки над «і»? Ну і, власне, що скажете вашим побратимам, героям? Побратимам тих, хто зараз не з нами, чи тих, хто зараз в строю? І тим, хто і там. Тих, хто в строю. Ми з ними кожен день спілкуємося, все, що їм потрібно, ми вже їм сказали. А з тими, з ким були, ну, хочу, я перш за все, що подякувати хочу. Тому що, як би там не було, третя хвиля мобілізації, четверта, і п'ята, і шоста хвилі мобілізації. В житті, як в житті, всяке було, але окрім слів подяки, я нічого, ну, не маю що додати, тому що хлопцям з третьої хвилі я взагалі, всі, хто були там в Дебальцево, після Дебальцево, хто були, це, ну, це дійсно герої. І тоді це найбільш така була сильна хвиля мобілізації в плані патріотизму. От. Всі, хто завершив службу з різних причин і залишились, ну, я б хотів би, щоб спогади у нас спільні були тільки добрі, тільки хороші. Не згадувати один одного лихим словом. В будь-якому варіанті хай підходять. Я, як то казав, не бачимо ми проблем в спілкуванні, вирішенні проблемних питань. Ну і раді були б бачити, звичайно, у наших лавах тих, хто з нами воював, хто має досвід, треба приходити, треба десь і молодь вже підтягується, їх треба передавати цей досвід, не закопувати його. Ми на сьогоднішній день, я з одним із громадських формувань, ми вже поспілкувалися, тому що там дійсно хлопці, які пройшли багато боїв, мають великий бойовий досвід, і, можливо, ми навіть будемо співпрацювати і задіювати їх в підготовці особового складу. От, вони, як інструктора, згодилися на, так би мовити, загальних засадах, безоплатних, але так, як волонтери, дещо і підійти, і натаскати молодь, і передати свій бойовий досвід, тому що, як би то не було, досвід він лишнім ніколи не буває. Слова подяки, ну і побажання того, щоб дійсно, звичайно, вже, можливо, і поскоріше це все завершувалося, щоб зустрічалися ми лише в студіях з хороших приводів, а ще краще десь, можливо, позаслужбовий час за столом, за кавою. От. Ну і як би там не було, згадується, хлопці все-таки це, я думаю, що то ще підтвердять, навіть на тяжчі часи згадується тільки хороше. От. І я от всіх, от кого пам'ятаю, я ж кажу, ну, погано ні про кого нічого не згадаєш, от вічно згадується тільки добре. Тому всім вітання величезне, особливо закарпатцям. Хай приходять гості. Дякую. Пане Юрію, з чим звернутись до закарпатців? Не бойтесь армію. Да. Да, не бойтесь, нічого плохого немає. З кожним роком становиться все більш забезпечено, більш по рангам піднімаються, Збройні сили піднімаються все вище і вище.
досвіду все більше і більше. Ну, тому радий бачити всіх. Ну, я за свого боку тільки добавлю слова подяки нашим хлопцям зі 128-ї, які дійсно проходять службу на передку, так скажемо. Ну і ще добавлю, що усі хлопці, що звільнились вже, як ми виступаємо зараз на телебаченні, ті, хто звільнились, отримали статус АТО. На даний час ми отримали нові талони на пільговий проїзд по транспорту. Піскай підходять і отримують ці талони, щоб вони могли і цією пільгою пользуватися, яка їх забезпечує держава. Дякую вам за те, що прийшли. Дякуємо вам насамперед за вашу роботу, за ваше покликання і за те, що тут ми можемо жити в мирі, виховувати дітей, ну і жити звичайним життям, про яке, ну, власне, добре, що воно у нас є. І це все завдяки вам. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про залізну легендарну 128-му бригаду. Ну і не забувайте, що у всі часи усіх народів найбільш важливим обов'язком був захищати батьківщину. Тримайтесь і нехай все буде добре.